Того дня по обіді я сидів і склеював моментом підошву стареньких кедів та оправу ще старіших окулярів, коли у вікно залетіла ластівка. І, втративши орієнтацію, почала метатися від стіни до стіни. І було 4 тла, 4 неба, у яких з'являлися її крила. Перше небо – фактури, дерева. Там бо шафа і шпонові шпалери. Друге небо – не вимите вікно. Третє небо – одразу з двома видами шпалер, але на кожному – квіти. Четверте небо з вицвілими березами, поверх яких я почепив на цвях і карти міст – Одеси, Львова, Стокгольма, Ужгорода, Рівного, Талліна та Відня. Ластівка кілька разів кидалася на мене, зоставляючи глибокі подряпини. Я обачно заховав клей, щоб від нього не постраждала птаха. І перш ніж мені вдалося причинити вікно ширше, ластівка налетіла на карту Рівного і розірвала її навпіл, мабуть, ножицями свого хвоста. Одним містом поменшало, подумав я. Ластівка нарешті відшукала вихід і радісно пірнула у справжнє небо. І я зрозумів, що без неї стало дуже тихо. Що є твоя зарплатня? Рівно 22 рази випити хорошого вина. Інтертекст для людей, що мислять не поетично. Ніхто не сказав 22 пляшки, чи 22 бокали, чи 22 рази випити. Ніхто не сказав на самоті, якої міцності має бути вино, які напої паралельно або в інші дні, і наскільки піднято акцизи напередодні. Однаково, я ніколи не забуду того випадку, коли тебе, дитинко, хотів за спини схопити за руку, коли ми з тобою виходили з вагону на Лісовій, і я наосліп схопив чужу. І та дівчина не опиралася, і навіть була з хлопцем, і смиренно тримала свою долоню в моїй, поки я, думаючи, що веду тебе, ніби Орфей Еврідіку, довго, не озираючись, вів насправді її крізь натовп. А потім вона так само невимушено сказала при виході на платформу: «Молодий чоловіче, ви помилилися», і, випустивши мою руку, пішла далі зі своїм хлопцем. Ти також вийшла за мною і взяла мою долоню. До чого це я? Просто того місяця ми 22 рази пили хороше вино.